До лікарні 8-місячний Максимко потрапив після знущань п'яного відчима. У малюка щонайменше забиття перенісся та голови. Таких травм хлопчик дістав після того, як його обличчям ударили об стола. Мати постраждалої дитини погодилася на інтерв'ю, але попросила не показувати її обличчя. Жінка не хоче, аби родичі дізналися про інцидент. За словами Анастасії, співмешканець того вечора був геть п'яний. Спочатку погрожував їй, а потім зігнав злість на дитині. Я слышу хлопок різкий, поворачиваю, малой вже просто лежить на письменному столі. Я його хватаю, бігом курточку, бігом вибігаю, сусідка Лена там з дочкою. Я кажу, Лена, визивай скору малою, він переносить у малому розбив. Остаточних діагнозів медики поки що не ставлять. Хлопчик, що має вроджену ваду серця, потребує додаткових обстежень. Находится под наблюдением дежурного педиатра и детского невролога. Степень тяжести на данный момент, на сегодняшний день, средней степени. За фактом умисного травмування дитини в поліції відкрили кримінальне провадження. 42-річному підозрюваному інкримінують завдання тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Втім, на допитах зловмисник заявив, малюка не бив, а просто не втримав на руках. І він випадково вдарився головою об стіл. Санкція даної статті передбачає максимальне покарання до 3 років позбавлення волі. Наразі правоохоронцям встановлюються обставини, при яких дана дитина отримала тілесні ушкодження. До кінця слідства підозрюване перебуватиме під зобов'язанням про невиїзд. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.